Двоє хлопців з України фільмують тебе? О, так. Фантастика. Так, yeah, правда? Доброго ранку. Це Трістен Осборн на 730-й хвилі. І ще один білосніжний день у Канаді. Температура за бортом мінус 40. Мій дід розмовляли лише українською, а я називав їх дідом. Ми всі називали їх дідом. Вони були навдивовижу мужніми людьми, і певно саме це й дісталося нам у спадок. 15 жовтня 1989 року. Лос-Анджелес Кінгс, Едмонтон Ойлерс. Рекорди ставлять для того, щоб їх били. Я не любив топти йому пику надто часто, але доводилося. Розрізану шкіру просто зшивали в роздягальні. Коли тато грала цю серію, в них плече було чорно-синім від пупа до ліктя. Уявіть, у нас були гравці, які плакали на лаві. Ти повинен був бути іншим, ти мусив більше дбати про свою безпеку. Тарас, він був класним. Він був приголомшений. Я страшенно пишався з того, що я українець. Іван Грецький вперше в житті підіймає над головою кубок Стенлі. Це був особливий час як для країни, так і хокею в Україні.